my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following... До початку війни 80% нафтопродуктів завозили в Україну з країн СНД. Та через повномасштабне вторгнення Росії та знищення окупантами основних підприємств з переробки нафти на вітчизняному ринку виник суттєвий дефіцит палива. Аби владнати ситуацію, Мінекономіки зафіксувало середню вартість бензину – 33 гривні 36 копійок за літр, дизпалива – 35 гривень 31 копійка за літр. Та це лише на папері. Реалії по всій країні диктують зовсім інші умови. А ми платили за бензин менше, тому що отримували його з Росії і з Білорусі. Ми більше його отримувати з Білорусі і Росії не будемо, і кожен з вас розуміє чому. Але якщо ви подивитесь на ціни на заправках Європи, то це чесні ціни ринку, без політичної складової плати, без кровавої складової сплати. Біла церква також не стала винятком, і в місті суттєво відчувається дефіцит пального. Щодня кількасотметрові черги біля АЗС, пусті табло з цінами чи нулі, роздратовані водії та порожні вулиці. Ось результат паливної кризи в Україні. Наразі на заправках бензин коштує від 42 гривень за літр, дизпаливо – від 44, а газ заливають від 33 до 45 гривень. Експерти енергоринку запевняють, українці сплачують за паливо – його реальну вартість. Але це аж ніяк не відлякує водіїв. За кілька літрів дорогоцінного вони готові стояти годинами. Я стояла майже 2 години на Таращанському, і переді мною машина була, їй сказали все, вибачте, на вас уже не вистачило бензину. Я розвернулася, я поїхала. Були моменти, що закінчувалось паливо перед тим, як мали заїхати заправлятися. Ну, було, що і до 3 годин стояли. Працівники АЗС стверджують, для спецтранспорту завжди є резерв. Крім того, заправитись без перешкод можна при наявності талонів. А ось попереднє обмеження на 10 літрів для водіїв немає. Задля економії ресурсів вихідними у місті навіть мінімізували кількість громадського транспорту. Натомість на кризі з паливом знайшлись і ті, хто вирішив підзаробити на завищенні цін. Добрий день, а не знаєте, буде сьогодні чи ні? Не знаю. А яка ціна там? Последний раз була 65. 65? Я не знаю, з якою ціною він приїде. Через що їх накрили. Їх накрили, да? Ну, а що ж так усе? Щодня ціни на паливо змінюються та зростають у геометричній прогресії. А не скажете, що така ціна виросла? 4 гривні? Не питається. Тож не знаєте? По 40, вже 40. Ну, так. Да. А в зв'язку з чим не знаєте? Деякі мережеві АЗС навіть запустили маркетингові хитрощі. Аби придбати додаткові літри палива, потрібно купити круасан, хот-дог чи інші продукти, а також скористатись послугами їх додатку. Але й такі водії, яким потрібно звітуватись. Андрій заправився на одній з місцевих заправок, але чек йому ніхто не видав. Касир сказав, що чек вони не видають, якщо заправляєшся через готівку, але можна встановити додаток мобільний, купити через цей додаток пальне, необхідну мені кількість, і тоді вони видадуть чек. Я так і зробив. Купив я по 65 гривень 50 копійок за літр дизпаливо, а чек, як потім вже виявилось, коли я додому вже приїхав, подивився на вартість, в чекі 44,70 з копійками. Різниця у сумі склала понад 1200 гривень. Це обурило чоловіка, і він звернувся до адміністрації АЗС. Там його запевнили, що не варто сподіватися на будь-яку компенсацію, адже паливо, що купувалось через додаток, до них не належить. На подібну схему вже потрапило безліч містян. Після того, як мені директор АЗС відмовився надавати чек по цієї суми, за яку я купував пальне, я написав заяву в поліцію. В поліції прийняли заяву без жодних там заперечень. Заяву зареєстрували, чекаю тепер рішення, після розгляду будуть, ну, скажуть, що далі мені робити. У місті навіть створили групу в одній із соціальних мереж, де водії діляться актуальною інформацією, де і за скільки продають паливо. У черзі стоять навіть власники велосипедів. Учора
Вийшло так, що достоявся і вже закрили, бо вже був 8 годин, чи я не знаю там скільки. Отак от було. Тому що вже нема чим доїхати, а чмихатися за заводи ті то саме, це ще більше спалиш бензина, чим очередь зайняти. За оцінками експертів Центру досліджень енергетики, вирішити питання логістики з паливом вдасться за місяць-півтора. В українському уряді запевняють, невдовзі ситуація з дефіцитом владнається. Наразі триває доставка пального з західних країн, де відчувається нестача потягів та бензовозів. А поки українцям радять утриматись від поїздок на власних автівках. Вітаю, доброго дня. Я помітив, що вже минулий тиждень і 10 днів, які чиновники давали на те, що вони вирішать цю паливну українську кризу. Поки що вона не вирішена. На вашу думку, чому вирішення затягнулося? Мені здається, що головне було б сказати людям правду, що неможливо за тиждень вирішити цю проблему. І за 2 тижні неможливо. Ми до останнього часу, до початку війни, отримували 80% нафтопродуктів з Білорусі та Росії. Так чи інакше. Навіть якщо частина з цих 80% йшла з Балтії, вона йшла через Білорусь. І зрозуміло, що 80% нафтопродуктів компенсувати з інших джерел потрібен щонайменш певний час. І головне в цьому часі навіть не сама доступність дизелю чи бензину, так чи інакше їх можна купити в Європі чи привезти з Америки, і це відбувається, і український дипломатичний корпус над цим активно працює, і дуже багато сил на це покладено, але його треба з Польщі привезти фізично. І на це не вистачає ні потягів, причому не вистачає їх кратно, і це не вистачає їх не в Україні, їх з європейського боку немає. Ні бензовозів, яких можна сьогодні за всіх зусиль не збирати 1500, а треба 3500 для того, щоб забезпечувати мало-мальське нормальне забезпечення. Тому навіть за наявності палива і доступності його в Європі, воно до України важко їде, і логістична проблема не вирішується за тиждень, не вирішується навіть за 2 тижні. І я думаю, що більш-менш, знаєте, те, що кажуть, на рельси, себто так, щоб потік йшов нормально, вона може бути вирішена десь за місяць-півтора. Кожного тижня їде більше, але недостатньо більше. Місяць-півтора вибачте, Олександре, місяць-півтора ви маєте на увазі від початку чи від сьогоднішнього дня? Від сьогодні. Тобто, я думаю, що якщо сьогодні 14 травня, то це під кінець червня? Ви знаєте, так, щоб зовсім нормально було, себто зовсім стабілізувати ситуацію, і я думаю, що це ще в мене певний оптимізм. Тому що в нас ще буде уборочна компанія, яка споживає багато палива. І ніяк не можна зменшити, і ніхто не буде обмежувати жорстко ЗСУ. Армія перш за все. Тому треба розуміти, що ситуація така, яка є, і логістична проблема є. Але є і інша частина проблеми, і це теж об'єктивно. На жаль, уряд не хоче дивитися правди в очі і намагається обмежити ціни на пальне. В результаті зараз більша частина заправок не продають людям, просто тому, що це для них означає збитки. Продавати в роздріб з автозаправки означає сьогодні для трейдера отримати збиток, бо ціна обмежена так, що з урахуванням значно логістики, що значно здорожчала, з урахуванням, скільки треба сплатити за паливо в Європі і довести його до України, і за все це сплатити, і продати його потім по обмеженій ціні і отримати збиток. Зрозуміло, що приватний бізнес так не працює. Тому ви можете бачити на дуже великій кількості заправок нулі, а туди заїжджають машини і заправляються. Чому це відбувається? Тому що певні організації, юридичні особи, можуть купити гуртом паливо. Воно доступне гуртом, воно просто гуртом не регулюється. І значно дорожче, ніж ті ціни, які стоять зараз, як ціна продажу, регульована урядом на заправці. Тобто ці люди купують просто офіційно, але за вищою ціною значно, так? Абсолютно точно. Компанія сплачує за, скажімо, 5 тонн палива, і співробітники компанії по талонам заправляються цим паливом. Але коштує воно там не 42 гривні, а 48. Не 47, а 54. Це залежить від того, який саме тип палива, безумовно.
Зрозуміло. Ну, дякую за пояснення, Олександре. Тоді будемо сподіватися, що якось це вирішиться в сенсі, ви рекомендуєте уряду відпустити ціни, я правильно зрозумів? Ви знаєте, я би чесно сказав би українцям, люди, ми платили за бензин менше, тому що отримували його з Росії і з Білорусі. Ми більше його отримувати з Білорусі і Росії не будемо, і кожен з вас розуміє чому. Але якщо ви подивитесь на ціни на заправках Європи, то це чесні ціни ринку. Без політичної складової плати, без кровавої складової сплати. Зрозуміло. Оце тобто, чесна ціна. Це ціна євроінтеграції в тому числі, будемо відверті, але її треба платити для того, щоб і жити як в Європі. Дякую, Олександр. Ну, Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на зв'язку.